Тут кто-то пришли, кто-то украл шашки. Нету, пустая коробка. Мы с Колей придумали, что забрали камни. У меня большие вот такие, у Коли мои мелкие. И так мы знаем, что... Так мы знаем, что... Что это наше, бей. Так. Редголь на выдумке хитра, вот это точно. Бей. Ого, та чё ты, чё ты не две убив? Ну вот поставь на место, вот. У тебя ж есть две убить. А, я не хочу. А, не хочешь? Не хочешь. Я могу себе забирать. Ну, дайте сюрприз, який. Сидели в машине, приехали, ждем этого самого кота. Кота нету. Идет оттуда собака маленькая. Идет, идет, говорю, не она ли жрет корм? Она, калитка приоткрыта, она прямиком туда. Прямиком в эти лотки. Это псина. Наверное, с той стороны здесь выйдет, бач? Прямиком в эти лотки. Ну, не первый раз, вы бачишь, обсыкает точки. Да-да-да, обоссала эту деревянную. Если обсыкает точки, значит, она каждый день так робит. Да пошел туда, где выйдет. Через забор втекла шавка эта. Не, вон он. Ну так он через забор вылезет. Все. Забор туда, в этот. Тоби маешь. А тут знаешь, сколько да. таких котів, собак в селе? Вот так. И бежит прямиком сюда, понимаешь? А кота я уже третий день не вижу. Может, у него бешенство было? То он ел, у него пена внизу рта была. Сколько времени прошло, как меня поцарапал? Дней 10 уже есть. Да больше, ты что? Я его кормлю уже сколько? Уже поэтому ты становишься бешеным. Да, точно. Прямо не хотел делать. Ну, прикинь, у него бешенство умер, блин. Та ні, може треба подивитися піти до озера. Та він би почув, Коля, так кричу, що. І тут собача морда, розумієте? Він зайчик. Видиш, оттуда вискочив. Він спав, мабуть. Зайчик. Так, не спіши, не спіши. Давай зайди, зайди туди во двор. Привіт, зайчик. Мій зайнька. Його можна заблужити так десь. Ні, руками не бери. Заходь в домик, іди. У нього лиша є. Нема в нього лиша. Ну, зараз перевірять. Лампа і все на світі. Ти його береш на руки, він кусає? Ні, я не беру його на руки. На, заходь, тихо. Саня, а такий тепленький. Ти бачиш, тепленький. Іди сюди. Та тут треба було взяти. Треба відкривати йому. На, зайчик, заходь, заходь. Заходь, заходь туди. Заходь, заходь, зайчик, заходь, заходь. Заходь, закривай його. Хвіст, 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 хвіст. Быстрее, пока він лапами не впився. Все, в машину. Ты будешь впереди его держать, да? Да чего я буду держать? Я его назад... Или задом... Да, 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 ты отъезжай. Ну да, він в том дворі живе, зайчик. Ты умничка, ты мій герой, да? Не кричишь, едешь трошки помяукав два раза. Дивиться глазками, перепуганий, бідний. Скаже, куди ви мене прете? Подивляться тебе доктор, подивиться, все буде хорошо. Только, Коль, не лети так от, їдь спокійно, щоб не було коту, що він совається по, він прям совається по этому, у нього внутрі клітки. Ну, я не бачив, щоб він чухався, але оце в нього такий, я йому на холку оцей на С якось букву. Штрихов. Да, капав на букву С туди на холку. Угу. Годую його, ну десь тиждень тому капав. Угу. У нього, мабуть, там зуба нижнього одного немає. Він трохи поправився, бо він взагалі був худий-худий. І око там у нього одне таке око. Бачите, як зряче, а інше. Воно зряче, але тримайте його за зад, бо що зривається. Я лишаю сумку на переносці зверху. Чекай, ну почекай. Ну що таке?
Ну, почекай трошечки. Блін, мене був подряпав. Їсти хоче, може дати йому їсти. Та він не буде зараз їсти. Зараз не буде, бо повинен. Ну, стрес. Та у нього просто пігментація змінена рогівки, але око цілісне наразі з того, що він дає подивитися. Угу. Ну, чекай, ну що ти такий вредний? І ще маєш вушну вуха зудять. Це вуличники, так? Так, так. Це село. Дивіться, з цієї ділянки візьмемо йому зі шкіл аналіз, так. Але вам треба буде завести у людську лабораторію, бо тому що в Коломиї ніде немає ветеринарної. Тобто, а це ви візьмете, я завезу. Ми візьмемо тут, добре. А ви просто баночку відвезете. Добре, добре, ви скажете куди, так? Так, я вам адресу скажу. Бо тут шкіра ніби чиста, тут нічого, ну, сама шкіра чиста мається на увазі. На шерсті присутнє шелушіння, але це не страшно. Бо тут невідомо, може бути, а паразити були блохи, чи ви не бачили? Я не бачив. Не бачив, але не були, бо тому що якщо він дворовий, то скоріше за все, що були. А ця ділянка була лисіша чи почала поростати? Чи ну, мені здається, що така сама була. Така сама і да. Була. Угу. Бачите, такі ось які ранки в нього на ногах, ось збоку, та, на лапах. Тому, якщо він не вичистить. А у вас лампа є, щоб подивитись на кого? Лампа є, ми посвітимо, та, але в ідеалі ще зі шкіри. Морчить. Морчить, та, але старший він, бо тому що зуби в нього не дуже добрі. В нього там нижня зуб, бачите, нижнього це зуба нема, клика оцього. Цього немає, чекай. Нижнього клика. Ну, чекай, ну, бачимо. І задні мають наліт, камінь, тобто він вже десь трошечки старший котик. Зайчик, нічого. Бо і запах так само присутній з ротової порожнечі. Угу. Куди, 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 куди? Куди? Ти сюди. Ви що? Та не треба. Може Іра повністю опускає, бо сонце спускає. Угу. Угу. Морчить. Морчить, зайчик. Він так хвилювався, бачу, їхав, перемог, вже запхнув, запхав. Ну, як він ворує, він не розуміє, що ви хотіли в нього зробити. Візьмемо зараз йому зі шкіл. Угу. А він покаже, що це бактеріологічне, чи це... Він покаже, дивіться, чи є паразити, чи є грибок. Бо тому що лампа, вона всі види грибка не висвічує. Висвічує тільки 30%. Але лишая нема, так? Будемо бачити. Тобто будемо бачити вже залежно від шкіпка. Бо тому що чухатися він не чухається, ви кажете. Ну я не бачив, так, щоб він там щось чухав. Але не роздирає, дивіться, бачите, тут є царапини. Скоріше за все, що він себе і роздирає. Бо і вуха зудять. Ми зараз вуха вичистимо шайбу. Тому що буває навіть таке, що може бути кліщ туберкульозний, і тварина хоче почухати вухо, а відповідно роздирає інакші ділянки, бо тому що... А не похоже на демодекоз? Бо я був в іншій клініці, мені я показав його, ну, відео з ним, а вони дали мені і вермек уже укол, один кажуть, коліть йому уколку, третій там ще якийсь укол. Я кажу, та щось. Для котів взагалі токсичний. Засумнівався. Да. А мене кололи, його лишили у машині. Бо бачите, він розчусує собі, бо тому що тут бачите, є царапин. Угу. Скоріше за все, що він залишить. Але маркотить. Треба вичистити, там добре там. І оце вже воно покаже, так? Так, але я ще зараз візьму. Або він і шею розчухує, бо тут є розчоси. Бачите, стріпає? Бачу. Він розчухує собі сам. Який в нього вік десь вже? Ну, старший 5 років точно, можливо, навіть 8-9 залежить. Десь мені так і здається, що до 10. Бо зуби, бачите, які зуби? Зуб, ну, зуб міг він втратити і в ранньому віці, але там і наліт, і камінь є, що він старший. Він був такий худий взагалі, це його десь за два тижні вже відкормив. Ну, годували, обробили. Морчить, який герой. Але не всі коти домашні так моркають, як він. Садити поки не треба. Чекай. Секунду, дай тобі це заберу. Так. Такі герої, так? Добрий день. Добрий день.
Скоря боюсь лично. Вот клетки ніхто вже так вже вже бачу, що вона рот відкриває, бачу, як стрес, типа такого його. Не зрозумів, чого його кудись. Ну так, туди його везуть. Да. Тут шкіра чиста, у нього. Так, да, ззаді тут у нього все, оце все гарно. Да. Скоріше все розчухує. А нема важної цієї. Бо я паличкою такою дома. І ні, то паличкою довго буде, зручніше буде, так. Тому що там ще кліщ в нього є. А це так швидко не лікується, так, кліщ? Тобто, якщо ви покапали стромхол, стромхол діє і на кліща брушного. А, діє, але там треба якось... Кожного місяця капати, так. Раз у 4 тижні. Ой, так, воно чешеться, чухмариться, так. Багато дуже. Він ще й розчосує собі вуха, і скоріше за все, але ця шкіра в нього залисена, скоріше за все. Ну що ж там веде, хто його там лікував в селі, ніхто, там, ніхто там не дивиться за ним. Ну, бурових котів це часто буває, тобто бактозний кліщ так само, як паразит, ну це паразит по суті, але набирається один від другого. Ага. Можна ще в каплі в вуха капати, якщо ви зможете. А як це? Аурікап це? Чи це аурікап ні, він тільки для чистки вух. Вам треба буде закапувати капельки, які впливають на цього кліща. Тобто, а у вас вони є? Ні. Стронгхолд діє загально. Угу. Це кожен день треба? Кожен день. А ви чого, не треба ковирятися в ушах? Ні, ні, ні. Ні, це я тебе попробую. Так, це добре. Я думала, що ви хочете би яку? Ні, ні, яку, ну, ти знаєш, він чешеться, він чешеться. Це може вже інше, так? Так, друге, бо це вже трошки не перечищено. Тобто, по більшій мірі він може чухати вуха, розчосувати вуха. І оця ділянка тут у нього така. А вже внаслідок того він заносить собі інфекцію за рахунок цього, що він з кігтями дере. Бо то бачите, і тут навіть є. Так, добре. Ох. Чекай. Тут така красота. О, бачите, як чухає, ага. О. Бачите, як дере, дивіться. Так, да, ось він так лапу закладає за ухо. То не роздирає. Вона, мабуть, роздирає. Така ситуація зі шкірою. Бо тому що... Якщо... Бо я дивився коросту оцю, ну, фотки, ну там взагалі страшні такі коти, там воно... Голови. Всі уші там травмовані. Ох, як тобі хорошо, так. Да. Ну і за такий період, якщо з тим нічого не робили, він би вже би весь був такий. Так, так, так. Тобто, ну, суто ділянка голови. Красивий такий. Обробити добре, що ви його обробили регулярно, треба буде обробляти. Що ми йому сьогодні поколимо антибіотики, поколимо проти зуду, аби загоїти ці ділянки. А результат буде, скоріше за все, після обіду цього аналізу. І тоді, якщо там щось буде виявлено, значите, лікування яке. Але можна таке, щоб пігулка, чи це якщо буде... треба буде, так, то ми приймемо облазовану. Чекай, не вірю, що зудить. В нього навіть це вухо більше зудить, того тут навіть більше розчосів. 11. 11. Все, дякую. І розкомітро за цю. А там подивіться ще на лапці там ззаду, то не лишай на задній там. Зараз глянемо. Це що лише я в нього немає. Ні, отут десь на лапі бачу, у нього немає. Ні. Чи то просто, що немає у нього шерсті там. Це річ, що ще тут, скоріше за все, могли бути ковтуни. Так, так, так. Чекай. Скоріше за все були ковтуни. Бо то, бачите, він навіть отут повилизував собі. І тут так само струпи під пальцями чути. Це він вилизував. Варин часто буває таке, якщо є паразити, блоки мається на увазі. Ви їх обробили, але реакція на бачите, як вуха, ага, дивіться. Так, і навіть він то більше чухає. Угу. І там і більше розчосує. Так і дряпає. Отак зробить. Так він робить. Так, він лапами зразу, от бачите, що він робить лапами. Починає. Ви колоти вдома зможете, треба буде після завтра. Отак, так? Так.
Якщо ні, то хіба таблетки тобі. Ой, якось його так підняти. Підняти так, і прямо просто туди. У складку. Так, зараз обережно, будь ласка. О, а що ти б'єш мене? Уколи від зуду і антибіотика, аби загоїти оці подразнення. Бо тому що, бачите, він собі це сам начухує. Чекай, чекай, чекай. Капаємо каплі, після капель він зараз буде інтенсивно трусити головою. Каплі в уші. І ці каплі треба що, кожен день? Кожен день, власне. Кожен день, так. Ну, ще якраз їздити, це кормити. Це треба зранку їжу годую. Якраз погодували і закапали, тобто, бо зразу він буде трусити, бо тому що той кріщ після капель починає активізуватися і починає трохи пекти. Тобто ви закапали і після того легенький масаж, аби ті каплі там розійшлися, добре? Чекай, чекай, чекай. І це теж буде зараз пекти. А скільки капить? По дві. О, туди так, вглиб, так. І потім легенько помасажувати. Так, так, ти молодець. Ти чемний кіт. Виходиш, ти що ти дворовий, ти дуже чемний кіт. Ооо! Так. Можна його у корзину вкласти, бо він зараз буде головою довго трусити. Так, ось це. Заходь. Ти чого? Капельку я вам кладу. Так. Дивіться, зі шкріп треба вам занести у лабораторію Медлюкс. Це вулиця Довбуша, 19А. Можеш собі. Ребятки, їдемо відвозити в лабораторію аналізи. Віч, ні, це лабораторія, говорить, ми з чоловічською сотрудничаємо. Вот. После обеда придут им на электронную почту ответы. И потом они уже там подкорректируют лечение. Дали мне антибиотики на через день по одному уколу. Ну как тут красиво. В виде флага. Желто-блакитного. Ратуша. Сейчас 9:24 утра уже. Няу, да-да. Такий голос у него. Няу. Сказала, что 5, а может 7, вот так вот лет. Ой, боже мой. Поверните направо, затем поверните налево. Вот лаборатория. Сейчас сюда вот. Да я же выскочу там. 400 гривен, ну там вот в этом я заплатил, так я еще купил корм ему, упаковку Оптимеля. Прием, два укола, почистили уши. Там вот все это 400 гривен с едой. И 180 гривен анализа. Она говорит, кота звати Адам'ян? Я говорю, нет, это моя фамилия. А я кажу, кота звати. Я кажу, ну хай буде Сайгак. Там люди писали, що я назвав Сайгак. Каже, ой, Сайгак, Сайгак. Хай буде Сайгак. Ну хай буде Сайгак. Якщо ім'я у кота вже є, Сайгак. Як його звали? Його хазяєва, якщо вони були, я не знаю. Та ні, це не ховають, мабуть, вольні. Це просто йдуть в церкву, там вже дзвонять, сьогодні щось якесь справді. Чого ж машини поставили? Не знаю, Коль. Та ні, ховають. Да, так, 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 когось ховають. Ребята. Приїхали вдома. Ну. Пішов прятатися. О, добрий ранок. Ти сьогодні забирали кота, в лікарню возили. Взяли в нього. Він пішов, так? А. Пашки, так? А що ж він у вас робить? І вівці. Та забирайте собі. І що я з ним буду робити? Та нічого, хай живе. Хай мисло слово. Все, що ми їмо в кафе. Тетяна Васильівна. Пройдіть до найближчого відкриття, тільки зайшли в кафе. Суп за 20 гривень курячий, бачите, макарончики, морковка і суп. Це ми в селі тут, там де кота кормили.
А порція лосося огромна, боже мой. Він причому коштує 40 гривень. 40 гривень? Это обід пастуха називається. Такой кружка борща. Yeah. І три такі гренки, типа. Це гренки? Так. Да. Бери, їж борщ. Гренки. Ну це не гренки. Нема? Піймав. Возив? Возив, конечно. Що сказали врачі? Позвонили тільки що з клініки, прийшло їм відповідь на електронну пошту, що нема ніякої чесотки. Ага. То, що казали мені там граматейки, ветеринарші. Ой, мать, чого вони кажуть? Нема чесотки, нема ніякого лишая. Никакой ивермек ему не надо, у него ушной клещ. И от ушного клеща он расчесывает себе вот это вот на спине пятнышки, возле, ну, а, возле уха на хол. Нет, это ж не, ну как вытащили? Это лечить надо. А-а-а. Это вот капли мне дали, там все, антибиотик, чтобы... Ну, а его нема, не сидит же клещ, не? Ну, это не такой, как ты думаешь. А, я думаю. Это не то, что там один клещ, это как... Это вот, как у пусика я уши чищу, ну, там нема клеща, а это вот такое, как бывает клещ, вот так вот. А-а-а. И вот это он когда чешется, он расчесывает себе уши, спину. И он даже там начал чесаться в клинике, я заметила. Я же так не видел. Пройди, выйди отсюда. Потом сполоснешь хорошо еще. Чула, что в Виннице только что случилось. В Виннице слышала, что случилось? Ракеты попали в торговый центр. Куда? В Виннице. Погибшие, там все горит прямо в центре города. Суки, выпустили, мы с Колей сидели в кафе, там ели, в телеграммах сообщения, что летят ракеты, люди скидывают, что летит со стороны там Беларуси, с Черного моря. А вот тут уже раз и прилетели, вот сколько минут прошло. Мы в Вінниці попали в торговый центр. Суки, что, мы как раз ехали, ракеты летели. А цей раз что будут брехать? Уже нема что. Да пошли они, что им казать, их слушать, что они брехать. Кончені. Падли, блядь. І брехня. Будь прокляті, ага, падли. Ідіоти. Ясно. Бідні люди, і діти, і коляски валяються на дорозі, що угодно. Гибнуть і гибнуть люди, і все. Стає менше і менше, менше на Україні. Ото хто утрав, той сохраниться. Кошмар. Не будеш ушки не чистити? Не хочеш? Та треба почистити, мабуть. Треба почистити. Туалетну бумагу мені дай і ушні палочки. Туалетну бумагу і палочки, так? Угу. Да? А лікарство десь тут. Так, зараз дам саме. Попав все. Я руки мив. Я заїхав в кафе, по локті руки мив. Сколько? Пішов. Зараз теж піду помою. Все. Це така горікап, хороша штучка. Що? Росія заявила, да? До якої? До торгового центру, де люди були? Ну так. Що каже мені? Що Росія долетіла, сказала, що ракети долетіли цілі, Росія заявила. Цілі це що, мирні люди, да? Падли, все, що тільки можуть бросати свої вонючі ракети, суки, по мирним людям. Подлючая страна, самая мразотная, которая только есть на земном шаре, падлы. Да ну их путь, они прокляты. Скоты. Что? Это кто написал, что? В телеграм-канале накинули какие-то там русские новости. Скоты, блядь. Страшно, что написал. Да? Три штуки попали. Ой-ой-ой. Це ж в центрі серед білого дня люди, там кіоски, машини, все горить. Все в диму. Самі себе обливають. Ага.